Вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі інформаційний випуск новин. В студії працює Яна Шершун. Сьогодні говоримо про таке. Небезпечна траса. Обережно, крутий поворот. Завадити кібератаці. Інформаційна безпека. Благородний забіг. Пробіжи, допоможи. Облагородження міста. Висадка дерев. Заслужена перемога. Презентація фільму. Модна подія. Ukrainian Fashion Bazaar. Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє про пожежну небезпеку в Україні 16 квітня. У західних областях надзвичайний 5 класу рівень небезпеки. У найбільшій зоні ризику – Житомирська та Вінницька області. На решті території високі 4 класу, місцями надзвичайний 5 класу рівень пожежної небезпеки. Йдеться на сайті ДСНС. Висока температура, відсутність опадів, а також легковажність населення через спалення сухостою спричинює пожежі на відкритих територіях. З початку року кількість пожеж на відкритих територіях становить понад 6 тисяч випадків. Більшість з них сталася саме у квітні. Щороку такі загорання завдають значного збитку державі та, в першу чергу, навколишньому середовищу. Вони можуть спричинити пожежі будівель та майна, знищити лінії електромереж, газу та нафтопроводів, лісові насадження. Після закінчення свят багато людей повертаються до місць свого проживання та роботи за кордоном. Через це на пунктах пропуску, зокрема з країнами ЄС, спостерігається накопичення автомобілів. Зараз черги зафіксовані на кордоні зі Словаччиною та Польщею. Користувачі соцмереж викладають фото та відео черг. Так, скупчення автомобілів у пункті пропуску Малий Березний, що на українсько-словацькому кордоні, складає не менше 150 автомобілів. Держприкордонслужба просить громадян врахувати інформацію і радить обирати оптимальні маршрути руху, повідомляють у відомстві. В рамках спільної спеціальної операції «Кордон-2018» поблизу українсько-угорського кордону прикордонники відділу Гаранглаб Мукачівського загону припинили спробу незаконного переміщення тютюнових виробів. Через водний канал Чаранда, по якому проходить кордон з Угорщиною, зловмисники намагались переправити більше 6,5 тисяч пачок цигарок різних марок. Покинуті контрабандистами тютюнові вироби прикордонники виявили за 50 метрів до кордону. Наразі встановлюють особи причетних до незаконної оборудки на кордоні. Виявлений тютюн доставлено до прикордонного підрозділу та згодом буде передано співробітникам ДФС. Звістки про те, що на автошляхах нашого краю трапляються ДТП, часто вже нікого не дивують. Водії нехтують правилами дорожнього руху, сідають за кермо на підпитку чи перевищують дозволену швидкість. І такі помилки можуть призвести до непоправних наслідків. Олександра Балох далі про особливо небезпечні ділянки на дорогах та про статистику, що не тішить. Чи не щодня чуємо новини про те, що на дорогах нашого краю трапляються дорожньо-транспортні пригоди. Причини різні, а от наслідки бувають невиправними. Водії сідають за кермо у нетверезому стані, нехтують правилами дорожнього руху і перевищують дозволену швидкість на особливо небезпечних ділянках, таких як от круті повороти. Це дорога, що веде з Мукачева до Берегова. Крутих небезпечних поворотів на ній немало, тому водіям потрібно бути особливо обачними. Проте часто застереження не діють, і тоді трапляються страшні ДТП. Ось ця ділянка траси має чи не найсумнішу славу. Нещодавно водій поліцейської автівки не впорався із керуванням та злетів у кювет. Окрім нього, у машині було ще двоє пасажирів. Одного із них швидка відвезла до реанімації. Таких автопригод на цій ділянці було й до того немало. Водії часто перевищують дозволену швидкість, а відтак на крутому повороті злітають з дороги. Нагадаю, кілька років тому саме тут із керуванням не впорався 20-річний хлопець. У результаті троє молодих людей загинуло. У патрульній поліції ж кажуть, статистика дорожньо-транспортних пригод із початку року не тішить. На території обслуговування патрульної поліції Закарпатської області протягом січня-березня зареєстровано 280 дорожньо-транспортних пригод, з яких 57 з потерпілими. Найчастішими причинами скоєння ДТП, по-перше, є це маневрування, друге – перевищення швидкості, безпечної швидкості руху, третє – іде порушення правил дорожнього руху. Тож поліція закликають водіїв бути максимально обачними і не порушувати правила дорожнього руху, бо ніхто не знає, що чекає його за поворотом. В Ужгороді та Мукачеві заступив на службу велосипедний патруль. Інспектори їздитимуть парками та пішохідними зонами, патрулюватимуть центральну частину міста, набережні та вулички. Вдень за сприятливих погодних умов велопатрулі стежитимуть за громадським порядком, долучатимуться до охорони правопорядку під час масових заходів, там, де будуть великі скупчення людей, та боротимуться з недоброчесними водіями, які нехтують правилами і паркуються у пішохідній частині міста.
Кібератаки, підробки електронних підписів, витік конфіденційної інформації, втрата нерухомого майна внаслідок незаконних операцій в реєстрах стали буденною реальністю 21-го століття. Сучасний світ стрімко змінюється, кожен день несе нові відкриття, а з ними і нові загрози. З метою запобігання подібних злочинів Рада адвокатів Закарпатської області спільно з Радою адвокатів Луганської області та спеціалізованою установою лабораторія експертної криміналістики провели круглий стіл на тему «Інформаційна безпека». Більше знають мої колеги. Розвиток технологічного прогресу дав людству багато переваг, однак разом з ними і безліч недоліків. Завдяки новітнім технологіям у людей в усіх країнах світу комп'ютерні шахраї крадуть майно, кошти, вклади, депозити та навіть конфіденційні дані. До того ж, успішно підроблюють різного роду документи і навіть судові рішення. Нагальні проблеми інформаційної безпеки днями обговорили Ради адвокатів Закарпаття та Луганщини, що зібралися за круглим столом у Мукачеві. Це правильно. Тобто ми з вами на сьогоднішній день маємо можливість і поговорити, і послухати, і особливо відпрацювати деякі цікаві пропозиції, які дійсно хвилюють і схід, і захід України, і які на сьогоднішній день є дуже актуальними. А тематика сьогоднішня – це інформаційна безпека, і я вам можу сказати, що як дипломат, як людина, яка має відношення до зовнішньої політики, інформаційний фактор, інформаційний вектор, ну, може, є і найбільш вагомим у міжнародних відносинах. Так, зокрема, присутня на заході голова Закарпатського апеляційного суду зупинилася на проблемах, із якими доводиться стикатися його працівникам. Жінка розповідає, однією з найактуальніших на сьогодні є збереження персональних даних громадян. Ми цілеспрямовано переходимо на використання цих самих інформаційних технологій, де будуть менше папіря, а більше буде того, що ми називаємо вже електронні носії. Тому виникає питання, як захистити тут персональні дані осіб, які звертаються до суду і які надають нам в наше використання свої персональні дані, і як зробити так, щоб ці персональні дані були належним чином захищені, особливо, коли передача відбувається з допомогою мережі інтернету. Окрема тема, яку підняли за круглим столом – мобільні телефони, смартфони, через які при неправильному користуванні зловмисники можуть легко дізнатися коди до банківських карток. Ви знаходитесь під постійним, наглядом людей, які хочуть у вас щось, інформацію якусь поцупити. І тому навіть персональний захист, він стає пріоритетом для всіх. Потрібно запроваджувати технології, які дозволять вам захистити інформацію свою і своїх клієнтів. Підняли тему нещодавнього пограбування філіалу ВС-банку в Мукачево, яке, власне, і стало однією з причин організації круглого столу. Попередньо є інформація, що банк прийняв правильне, єдине позитивне рішення і в найближчий час оголосить публічно, що банк піклується про своїх вкладників, банк піклується про своїх клієнтів, банк намагатиметься відшкодувати всі майнові, грошові вимоги самих незахищених вкладників. Активну участь в обговоренні питань інформаційної безпеки брав голова Закарпатського відділення Спілки адвокатів України Олексій Фазикош, який, власне, і зібрав присутніх за круглим столом. Я хотів би сказати, що тема сьогоднішнього дня дуже цікава. Ви бачите, що сьогодні зібрались представники фактично всіх правоохоронних структур судових Закарпатської області і найбільш рейтингові адвокати. На завершення круглого столу Олексій Фазикош зазначив, спільне обговорення Ради адвокатів Луганської і Закарпатської областей однозначно підтверджує тезу про єдність української адвокатури та її державну позицію. В ході другого пленарного засідання 10-ї сесії облради було створено робочу групу для проведення моніторингу обласних цільових програм на предмет їхнього виконання відповідальними виконавцями фінансування, звітування тощо. В області діє 107 програмних документів, які підпадають або можуть підпадати під розуміння та визначення програма, цільова програма, регіональна програма. Моніторинг програм економічного спрямування засвідчив, що за цією частиною фінансування програм є недостатнє. Робоча група дійшла висновку, що частина проєктів, які увійшли до переліку програми соціально-економічного розвитку Закарпатської області на 2018 рік, не отримали фінансування.
До 10 червня мешканці мають визначитися зі створенням ОСББ. Якщо мешканці багатоквартирних будинків не визначаться самостійно, то далі органи місцевого самоврядування проведуть конкурс на кожен будинок. Для цього вони повинні оприлюднити стан будинків, їхню кількість, технічні характеристики. Ті керуючі компанії, які є на території і хочуть взяти участь в конкурсі, повинні запропонувати свою ціну для кожного окремого будинку, роз'яснила начальник управління житлової політики Мінрегіону Світлана Старцева. Звичайні ЖЕКи, які є підприємствами комунальної власності, після 10 червня будуть пропонувати свої послуги на рівні з усіма іншими компаніями, учасниками ринку. Якщо на їхні послуги не буде попиту, то їм доведеться реорганізуватись, додає представник Мінрегіону. Минулого року кількість житла, прийнятого в експлуатацію, зросла на 9% порівняно з 2016 роком. За даними Мін'юсту, кількість угод купівлі-продажу сягнула приблизно 450 тисяч. Це майже наполовину менше, ніж у 2007 році, але на 10% більше, ніж у 2016. Для зростання ринку нерухомості є декілька причин. По-перше, зменшення відсотків за депозитами. У гривні вони не перевищують 12%, тобто нижче за інфляцію у 2017 році. По-друге, низька ціна на нерухомість, хоча й незначне, але зростання економіки. Девелопери стверджують, нерухомість для українців – найбільш зрозумілий шлях для інвестицій. За новими нормами, інклюзивний простір буде в кожному дитсадку. Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України вводить норму про планувальну організацію інклюзивного навчального простору загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладів у час їхнього будівництва або реконструкції. Інклюзивна освіта і безбар'єрний простір – це необхідні вимоги до організації освітнього процесу в рамках концепції Міністерства освіти і науки України «Нова українська школа». Оновлені державні будівельні норми для загальноосвітніх шкіл і дитячих садків передбачають створення комфортних умов для навчання дітей з особливими освітніми потребами, проєктування класів, навчальних кабінетів, ігрових кімнат, актових і спортивних залів та інших приміщень з урахуванням інклюзивності. Створення умов для розвитку, проєктування додаткових приміщень для медобслуговування та корекційно-розвивальних занять, а також забезпечення безперешкодного доступу до будівель, приміщень і земельних ділянок, проєктування елементів доступності, пандусів, ліфтів, спеціальних драбин. «Пробіжи, допоможи!» Забіг під такою назвою відбувся вихідними в Ужгороді. Більше 200 бігунів різного віку долали дистанції 2,6 кілометрів. А метою забігу було зібрати кошти на облаштування ігрової зони для діток, хворих на рак крові, які перебувають в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Чи вдалося зібрати необхідну суму, дізнавалася Мар'яна Мартин. Розімнулися і на вихідну позицію. В Ужгороді майже 200 небайдужих взяли участь у благодійному забігу під назвою «Пробіжи, допоможи». Бігли заради збору коштів. Цього разу для малечі, яка перебуває на лікуванні в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні. Ми не стоїмо осторонь суспільних процесів. Такі акції повинні проводити, ми завжди приймаємо в них участь. Народ і армія єдині, тобто ми завжди раді допомогти. Надіємося, що допоможемо йому цьому, хоча б позитивним настроєм. Сподіваємося, що наша допомога їм буде. Небайдужі долали дистанцію у 2,6 кілометрах. Окремий маршрут облаштували і для найменших учасників забігу. Я хочу, щоб всі дітки були здорові. Я буду бігати. Ну що, давайте активно. Маруся – одна з наймолодших учасниць, однак серед бігунів і пан Віктор. 70-річний спортсмен приїхав на благодійний забіг аж із Києва. Підтримати больних дітей і принести, показати, як треба жити 70 років. Я в усіх пробігах тут у вас участвую. Кожен рік. В тому році біжав, в цьому році. Самі ж організатори розповідають, кошти планують витратити для облаштування ігрової зони в лікарні. Діти, що долають страшний діагноз – рак крові, в обласній дитячій лікарні наразі у чотирьох стінах. Ми зрозуміли, що ми мусимо зібрати кошти і зробити для цих дітей хоча б трошечки. Зручний круглий столик з стільцями – це має бути стелаж. В цьому стележі має бути повно настільних ігор, книжок, іграшок. Так само ми оголошуємо набір волонтерів.
волонтерів, можливо, в Мукачеві є люди, яким цікаво долучитися, щоб хоча б раз на тиждень приходити до цих дітей з майстер-класами, з якимось там нескладними іграми, як ми називаємо, тихими забавами. Заради блага дітей учасники долали дистанцію набережними Ужгорода через транспортний та пішохідний мости. І хоча змагалися небайдужі на час, але в таких акціях важлива не перемога, а участь. У підсумку зібрали 14 700 гривень. З 18 квітня 2018 року в обігу з'явиться нова пам'ятна монета «100-річчя створення Українського військово-морського флоту» номіналом у 10 гривень. Про це йдеться на сайті Національного банку України. На аверсі монети розміщено Державний герб України номіналу 10 гривень, рік карбування 2018, стилізовані прапор військово-морського флоту України, абрис військового корабля на хвилях та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. А далі ще про одну подію, яку я та мої колеги не могли оминути увагою у інформаційному випуску програми «Час» за 16 квітня. Колектив Гуської районної державної адміністрації долучився до всеукраїнської акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка із настанням весни проводиться щороку під егідою Державного агентства лісових ресурсів України. Головна мета акції – виховання підростаючого покоління, шанобливого ставлення до природи, забезпечення зацікавленості у збереженні лісових насаджень серед громадськості. Щодо Гуської акції за участі держслужбовців, то проходила вона на території меморіального парку «Красне поле» під пильним оком лісівників Гуського ЛДГ. Ми знаємо, що наші колеги Закарпатська область, інші райони вийшли на акцію вчора, попередні дні, сьогодні. Ми так само, більше 35 чоловік, працівників держадміністрації, сьогодні вийшли на Красне поле, тому що це все-таки лице нашого району. Сюди приїжджають гості з інших областей, з інших районів щороку віддати шану героям Красного поля. Ми вирішили досадити, обновити і досадити нові дерева. Парку Алеї Слави Героїв Карпатської України. Висадили працівники РДА 120 дерев, серед них ялинка, сосна, береза, явір, дуб, обліпиха. До прикладу, пані Галина особисто посадила цілий ряд дерев. Щоправда, колеги допомагали. Я долучилася до цієї акції, тому що також переживаю за цей свій край. Я тут живу, тут народилася, переживаю, пам'ятаю цю історію, що відбулася на цьому Красному полі. І я думаю, що ці дерева, які сьогодні ми посадили, вони зацвітуть, будуть рости. Калина – це є символ людської нації, нашої української нації. Сьогодні дуже хороша акція відбулася. Я думаю, що вона буде продовжуватися щороку. І незабаром на місці цього поля буде прекрасний ліс, гай, який буде нагадувати всім, що дійсно майбутнє покоління, майбутнє нашого народу у наших руках. Не тільки лісу, але й нас усіх. З метою охорони середовища існування умов розмноження та шляхів міграції диких тварин з квітня до 15 червня 2018 року на території області триватиме сезон тиші. Згідно статті 39 Закону України про тваринний світ, у цей період забороняється проведення робіт та заходів, які є джерелом підвищеного шуму та неспокою. Пальба, проведення вибухових робіт, феєрверків, санітарних рубок лісу, використання моторних маломірних суден, проведення ралі та інших змагань на транспортних засобах. Підприємства, установи, організації, громадяни при здійсненні будь-якої діяльності, що впливає на стан тваринного світу, зобов'язані забезпечувати охорону середовища існування, умов розмноження та шляхів міграції тварин. За порушення вимог щодо охорони середовища перебування і шляхів міграції, переселення, акліматизації диких тварин, передбачено накладання штрафу на громадян від 510 до 850 гривень, на посадових осіб від 850 до 1190 гривень. У Хусті презентували фільм про місто у рамках проєкту «Сім чудес України. Історичні міста і містечка». У листопаді 2016 року місто отримало звання одного з семи чудес України. Його, як і решту переможців конкурсу, обрали за результатами інтернет-голосування та думки сотні експертів. В якості нагороди торік відзняли фільм, коротку версію якого восени 2017-го показали на одному з національних каналів. А ексклюзивну повну версію стрічки днями презентував особисто ініціатор та організатор гучного проєкту Микола Томенко. Детальніше розкажуть мої колеги. Під високою замковою горою, долині Карпат і понад річкою Тисою стоїть старовинне і мальовниче містечко Хуст.
І це тільки уривок із презентованого у краї фільму про закарпатський хуст. Повна версія стрічки тривалістю 18 хвилин. Микола Томенко приїхав презентувати так званий подарунок за участі і перемогу в його унікальному загальнонаціональному проєкті «Сім чудес України. Історичні міста та містечка». Десятирічний проєкт на «Сім чудес України» розпочинався він як презентація України в світі, але згодом ми зрозуміли, що треба презентувати Україну самим українцям. І от останній етап цього проєкту – це «Сім чудес України. Історичні міста та містечка». Задум був такий. Ми починали з Хортиці, з Львова, там, з Софійки, Печерської лаври, а потім вирішили, що все-таки треба дійти до таких колоритних, історичних і цікавих містечок. У 10-му році, коли я особисто і моя команда очолили владу у місті, ми входили в десятку самих гірших міст України. І нам було дуже соромно і прикро за наше місто. Разом з тим, коли ми розпочали трошки виправляти ситуацію по місту і по соціально-культурним напрямкам, об'єктам, і по дорогам, і по благоустрою, і по економіці, то у нас виникло питання і бажання, щоб трошки більше розповісти за наше місто. Хуст став одним із семи чудес України у листопаді 2016-го. Його, як і решту переможців конкурсу, обрали за результатами інтернет-голосування та думки сотні експертів, до числа яких увійшли і науковці, і фахівці з туризму. У нагороду ж про хуст торік відзняли фільм, коротку версію якого восени 2017-го показали на одному із національних каналів. Повна версія також буде доступна для перегляду. Ми зможемо розширити діапазон, по-перше, історичного знання і туристичного. Я намагався, як ви бачите, в фільмі зробити якби в ширшому контексті, сказати, що є Хуст, це добре, але поряд долина нарцисів, але поряд, значить, є оздоровниці і так далі, щоб якби замкнути так ледь не туристичний маршрут. Тому що ще раз кажу, є історія, є ідеологія, туристична складова. Зйомки стрічки в Хусті тривали 2 доби, на монтаж пішло не менше тижня. Я зараз черговий раз можу сказати, що абсолютно не схибив, коли лобіював, раніше ініціював Хуст на номінацію серед 7 міст і містечок України, і потім лобіював, історію його, тому що ми можемо пишатися. Якщо ж говорити про шлях від старту, а це заявки Хуста на участь в конкурсі до кінцевого результату, виходу у світ фільму, то тривав він більше року. Думаю, що участь в конкурсі і це, як мінімум, там річна компанія, дасть приріст вам туристів, а як дасть приріст туристів, то дасть приріст і місцевим бюджетам. Ми плануємо розпочати, я думаю, через місяці 2-3 другу серію цього фільму, трошечки поглибитися на економічних питаннях, бо ми тут трошечки історії більше розповіли, наші церкви, наш старовинний замок, долину нарцисів. Трошки ми би хотіли поміняти тему фільму, щоб він другий доповнював, так би мовити, перший фільм. У Хусті продовження буде. Має майбутнє в Україні і проект «Семи чудес». Вже 5-й Ukrainian Fashion Bazaar зібрав представників модного бізнесу в Ужгороді. Французький шик – саме такою стала тема цьогорічної події, яку підтримали абсолютно всі учасники. 12 українських дизайнерів цьогоріч представили свої колекції. Більше про подію дивіться у наступному сюжеті. Подія, на яку чекали чимало шанувальників моди. Місце, де можуть проявити себе дизайнери, стилісти, а також звичайні гості. Ukraine Fashion Bazaar в Ужгороді об'єднав творчих та талановитих людей з усього Закарпаття. Це вже 5-й фешн-базар, який організувала Ольга Мікула. Жінка каже, що на створення такої події в Ужгороді надихнула її донька. Кожного року фешн-базар має різну ідею, тему показів. Цьогоріч – це французький шик. Ідея прийшла, напевно, спонтанно. Перш за все, моя дитина займалася моделінгом, ходила в модельну школу. А практики, як такої, практично в Ужгороді не було, тому що показів тут дуже мало, а особливо для дітей. І вирішила провести таку спробу зробити, провести фешн-показ, так, залучивши і дитячі бренди, і дорослі. І з цього все почалося. Ідея показу шикарна. Цього року ідея французький шик. Мені вона до душі. Юлія Ткач на конкурсі однієї сукні отримала 2-е місце. 3-ю стала Наталія Картуненко зі Львова. Сукня створена з натурального оксамиту і шовку. Вона передає повністю провансальські поля. І головним аксесуаром є у нас зі шкіри і створена ручної роботи лаванда.
Вже другий рік поспіль переможницею конкурсу однієї сукні стає Наталія Тоба з Мукачева. Дизайнер пишається таким досягненням і сукню-переможницю називає улюбленою. На даний момент улюблена оця сукня, остання, тому що на неї пішло дуже багато годин. Це все виносити треба, з цим образом треба зжитись і потім тільки підбирати. Тобто аморфна така форма виникає, яку ще навіть не знаєш, з чого ти її створиш, але вже є відчуття. І коли ти це відчуття вже даш в завершену форму, от тоді отримуєш насолоду, що так, це те, що хотіла зробити. Колекції на заході представили 12 українських дизайнерів. Такі заходи, кажуть, необхідні в першу чергу для самовдосконалення. Це дає, по-перше, роботу над собою, тому що треба себе настроїти і зробити щось ще краще, чим ти робив, вдосконалюватись. Глядачі фешн-базару також могли похизувати своїм відчуттям стилю, а за це ще й отримати подарунки. У нас виникла така ідея зробити конкурс «Street Style Look». Це переможці серед глядачів обираються, обирають їх дизайнери, блогери, фешн-фотографи, які дарують фішки тим, хто стильно, гарно, незвичайно одягнутий, так по-фешенебельному. І відповідно глядачам дуже цікаво дочекатися цього моменту, хто все ж таки стане переможцем. Обирати серед гостей найбільш стильних досить складно, адже це завжди індивідуально, каже фотограф Наталія Боднар. Вона має бути ефектна, воно має підходити їй. Воно не обов'язково мусить мати всі тенденції модні в собі в одному. В тому разі, вона мусить бути гарна, вона в неї мусить сяяти очі, і тоді вона однозначно стильна. Також на фешн-базарі весь час працював шоурум, де всі охочі могли роздивитись, приміряти та навіть купити речі, які сподобались. Подобається, такий носібільний, дуже гарний. Обрала би. Насправді 2, 3, 4 моделі навіть обрала би, думаю. Щось для себе знайшли навіть моделі показу. Я сподіваюся, що я його візьму його собі. Він стильний, зручний і його можна комбінувати з іншими блузками, допустимо, або футболками. Загалом атмосфера показу сподобалась всім. Такі заходи організатори планують проводити і надалі, адже бачиться цікавленість глядачів та необхідність у показах дизайнерів. Це всі новини на сьогодні, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Боротьба за Корзо і знову суд. Обіцяють розпочати укріплення дамби. Стежте за новинами на нашому сайті та у соцмережах. Для вас працювала Яна Шершун. Бувайте!